Це одне зі встановлених модульних сховищ, котре розташоване в ландшафтному парку вздовж набережної магістралі Запоріжжя. Укриття представляє собою залізобетонну споруду, виготовлена товщиною 100 мм. Це укриття оснащене вентиляційними каналами і акумуляторним фонарем. Модульний об'єкт збудований як тимчасове сховище, каже Ольга Сліпченко. Ця споруда надає захист робітникам, які працюють на дільниці комунального підприємства «Титан», сховатись від вибухової хвилі, від наслідків ракетних обстрілів. Тобто це тимчасове нетривале укриття. Звичайні громадяни, які проходять поруч і за небезпеки, можуть сховатися теж тут. На відкритому доступі знаходяться це в парку Перемоги та в ландшафтному парку. І на виробничих дільницях підприємств – Центральний пляж, Дубовий гай і виробнича дільниця на Макаренка 7. Модульні укриття придбали у місті Жовква Львівської області. Виробник – товариство з обмеженою відповідальністю «Хобіт Хаус», каже Ольга Сліпченко. Вартість однієї споруди за умови її встановлення або в ґрунт, або на поверхні – від 410 до 420 тисяч. Відбувалося це за кошти місцевого бюджету. Коштує там приблизно 200 тисяч і так само монтаж приблизно 200 тисяч. Монтаж по всій Україні в різні ціни коштує приблизно вартість там 200 тисяч монтажу, якщо там викопувати там яму, там подушку робити, тобто зворотня там засипка гідроізоляції і так далі. Ще 8 подібних сховищ коштом міського бюджету придбали для працівників комунального підприємства «Зеленбуд». Одне з них встановили в парку трудової слави, решту – на території підприємства, де поруч немає укриттів. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Запорізької міськради. Ми бачимо, на ньому нема жодної інформаційної таблички, що це укриття, як їм користуватися, кого воно класу, чи забезпечує воно, ну, тобто від чого воно. Ну, загалом такі укриття ставляться від уламків. У нас в Запоріжжі уламків нема, у нас прилітає С-300, потім лунає повітряна тривога. Такі укриття потрібно ставити у більш людних місцях, каже Наталія Заболотна. Наприклад, поруч із зупинками громадського транспорту. Тобто один крок, і вона вже в укритті. А якщо до цього укриття треба йти якийсь час, то ну, воно втрачає свій сенс. Я вперше тут прохожу і заметив, теж удивився, що це таке. Спочатку думав, горка для дітей. Хожу періодично тут. Как бы ніяких не було ні знаків, що це тут. Ну, если поставить, значит, кому-то надо. Я рядом живу, и у нас там есть бомбоубежище. Я считаю, что его нужно было в порядок привести. Оно большое, еще советское. Его бы сделали до конца. Сюда бы выход сделали, и оно было бы там человек 60 помещается. А тут затраты большие. Журналісти Суспільного направили інформаційний запит до міськради, аби дізнатись, хто визначає потребу у модульних сховищах та необхідну кількість, а також, чи встановлюватимуть їх у громадських місцях у 2023 році. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.